по прибиранню тротуарів, як у нас? Перемога чи зрада? Люди дзвонять вам? Телефонували на минулому тижні, да, ви маєте на увазі посипання бджолинку, так? Так, да, прибирання наледі. Наледі, да. Посипання. 94 звернення у нас було зареєстровано на минулому тижні тільки до цих питань. Угу. Всі вони відпрацьовані у напрямку діяльності відповідних підприємств, управляючих компаній, прилеглих територій, підприємств, установ, магазинів.